Абсолютно нещодавно ви анонсували, що у Варшаві у вас буде показ одразу трьох фільмів. Ви обіцяли поділитись деталями. Чи можете вже розголосити, що це за проєкт? Можу, бо сьогодні якраз буду писати звернення до польських і українських друзів з Трим, щоб відвідали у Варшаві фільми. Ну, перші два фільми вони вже тривають. Покази. Це Варшавський кінофестиваль міжнародної категорії А. В якому на е, міжнародну програму виставлена картина, ну, тобто е, визначена картина, обрана картина від України міжнародними експертами, тому що на цей фестиваль зазвичай обирають на такого рівня фестивалі картини. Це картина Тараса Дроня, е, Дім за склом. Е, у мене там е, досить нетривка роль, е, можна сказати, така. Ну, великого епізоду сцена, але вона досить важлива для історії. І друга картина це де вже є ліні, лінія, трансформативна робота. І я дуже люблю цю роботу. і Цю картину це дебют молодого режисера а, Дениса Тарасова. І картина називається Божевільні, яка а, стоїть в основній програмі. тобто ці дві картини ви будуть сьогодні вже йдуть покази на Варшавському кінофестивалі «Теорія». Що стосується третьої роботи, це буде фільм відкриття фестивалю Україна в фокусі восьмий фестиваль, який відбувається в Варшаві уже восьмий рік. Традиційно він йде в хвіст Міжнародному Варшавському фестивалю. Це спільний фестиваль, де в Польщі якраз розпрезентується дуже велика українська програма. І я їду вже на цей фестиваль раз третій за весь період. І, і Брама колись ми приїжджали, і думки. І зараз, як виявилося, от буде. Відкриття року це картина Смак Свободи режисера Олександра Борезані, яка в Україні стартує в прокат на початку березня. Кінець лютий, початок березня. Такий дедлайн. Отже, це третя картина. Ну, але я можу ще поділитися, що в Польщі, в Варшаві, будуть показані ще три картини. За моєю участі. Отже, цього року я просто в шести картинах присутня в Варшаві жовтень, мій. Жовтий, жовтий-червоний ну це джекпот. Я не знаю в історії такого випадку подібного, не хочу собі наливати непогони. Але мені справді пощастило: шість проявів за жовтень, в варшавських екранах. Це чотири картини. Це картини, які вже український глядач бачив. Це мої думки тихі в плані ретроспективи. Це мама їде, козаностра мама їде», яка теж стоїть у фестивалі. І королі репу, які нещодавно були в Прокаті. От, власне, шість картин я їду в Варшаву, я виїжджаю і буду там. Ну, Я не, не потрапляю на головний Варшавський фестиваль, тому що він відбувається зараз. Я не можу собі завдяки тому, що я маю ще зайнятість і роботу, дозволити таку довгу поїздку. Тому що в мене сплановані графіки, які не дозволяють мені а їздити тусь сюди сьогодні дуже незручно, з з кордоном і всіма всіма пересадками, коли вже літаки не літають із-за війни. Власне, тому я їду тільки на, на, український, на український тиждень. А якщо говорити про українського глядача, потребу у яких фільмах у нього зараз є? А які теми на часі? Я думаю, все. Для мене головне, щоб український глядач впроваджувався в українську ідентичність. І картини будь-які навіть про те, що Ну, будь-які. Будь-які. вони важливі в українському контексті, для того, щоб вони постійно перебували в українському фоні. Де, оцей дефіцит українського фону, який був і продовжувався далі умисно або легковажно. Після 14-го року і в телевізійному форматі. Чи це свідома диверсія, чи це є легковажний бізнес, який. Вважав, що треба час, щоб перейти. Він спрацював досить погано на власне в цей момент, що ми досі маємо питання з українською ідентичністю, з розумінням, що є Україна для кожного. Так, українці дають опір, українці з ходу півдня, у яких був найбільше цей відсутність практики українського навколишнього середовища. А вони Україну впустили в серце і в голову, інакше б не було цього супротиву. Але мова є основним із чинників, власне, спекуляції Росії. Мова є е, ідентифікатором е, на Заході нас між собою, тому що справді це створює велику дезорієнтацію серед звичайних громадян Заходу, не політиків, які розуміють, що склалась така ситуація в силу історичних обставин, а звичайних пересічних громадян, які не Можуть розрізнити нас від росіян на заході, і вони не відрізняють цих фонетичних звуків, які російська мова там звучить в Україні. Але вони чітко відрізняють мовну. Відповідно, я не можу звертатися вже до людей, які не хочуть чути, тому що ви важливо. Ви зараз ручник ситуації, і ви зараз один із тих, через кого залежить підтримка України серед громадян Заходу, які впливають на свій політику. Власне, ваш мовний регістр, яким ви звучите, і вони повинні відчувати, що вас багато і українців все ще тут, а не а не знову заходити в ту. А приємно мильну вольважко, що це історія між якимось одним народом, який не може поділити щось? Нещодавно ваш пост у Фейсбуку про те, що молодь не хоче говорити, не вміє говорити українською, зокрема діти і підлітки викликав просто дуже бурхливу реакцію у мережі. Ваше бачення, що потрібно зробити для того, щоб таки молодь почала говорити вся молодь, і скільки часу має на на це піти. Цей час ми вже профукали, ми могли це зробити на кінець 90-х на початок нульових, але ми його не втратили ще. Ну, треба, мабуть, робити певні кроки в посиленні мовного власне, закону, який існує. Це означає, що коли ви заходите на подвір'я школи, це не тільки урок вам викладається українською мовою, а й саме вихід за браму школи. Починаючи від охоронця технічних працівників, закінчуючи дирекцією, як приклад для дітей. І діти знаходяться в україномовному середовищі в перервах і всьому, ну, це має бути абсолютна вимога. Як це практикують школи, які тут мають французьку мову викладання, основну британську. Це є основна вимога. Коли діти бачать подвійні стандарти, що викладачі, викладаючи школу, а в перервах дозволяють собі говорити російською, і діти, які в будинках, ну, в своїх квартирах родини ще до сих пір не зрозуміли важливість переходу а, в різних причин, Ну, Вони починають далі зловживати цією ситуацією подвійних стандартів. Не те, що вони не знають. Мову вони її знають, вони її не відчувають. Розуміння відчути мову, це тоді ти заговориш, ти її чуєш, відчуваєш, думаєш нею, ти нею фантазуєш, ти нею плануєш, плануєш, ти нею. Вигадуєш ти нею, створюєш щось. Власне створення, це і є те, що рухає економіку, культуру, контент. І хто буде виробляти цей контент, коли немає спорідненості, відчуття? Відповідно, ми в такий виходимо за тупік. З однієї сторони, у нас не вистачає контенту для таких підлітків, які би ми не могли впроваджуватися в Україну, мовно. А з іншої сторони, у нас не вистачає тих, хто його буде виробляти. Тобто вони є. Але вони не Полі ока е, коштів під них, щоб вони ви, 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 цей ресурс запустився на державну програму. Або вони, скажімо, недостатній кількості, або цей контент, який вони виробляють, не весь, має там вікову групу, певну, тому що вікова група кожна це різне сприйняття. А відповідно, відчувати мову це не тільки знати її, відчувати мову це нею творити. Творити саме головне, це означає думати, відчувати. Тоді ти будеш говорити. М -м -м. Але ти не говориш, тому що ти не думаєш. І все, і замкнене коло. І від того у нас буде тягнутися тяглість, коли у нас буде від е одна частина суспільства заходити в кабінети як е е керівники і вдавати вигляд, що вони великі україномовні, але вдома вони будуть далі послідовно практикувати російську серед друзів, своїх там, корпоративах. Ну подвійні стандарти діти дуже чітко бачить. Відповідно, навіщо їм напрягатись, коли дорослі, які говорять одні речі, не сповідують їх в житті, все. От ви згадали про фінансування. Відповідно, цікаво, що зараз відбувається в українській кіноіндустрії, тому що влітку був великий скандал щодо виділення коштів на фільм Інгулець Горбунова там не тільки інгулець. Давайте там великий список, але ну інгулець просто був таким детонатором, який на якому потім збурилася вся ця ситуація. Питання свій швидше там, наскільки я знаю, я не досить впроваджена в тему детально, але наскільки я знаю частину спільноти, яка висунула звинувачення, там питання щодо прозорості конкурсу і до прав гри на цьому конкурсі всіх учасників кіноспільнот. Тобто, а зараз фінансують якісь фільми нові? Я не знаю, тому що я не є в кіноіндустрії ні в комісіях, ні в певних дотичних до... Фінансових розподілу чи там пічингових груп. Я є виконавець, акторська професія, вона не може бути так всередині цієї індустрії. Це питання, швидше, мабуть, до тих, хто постійно, це, мабуть, продюсерський цех, це, мабуть, режисерський департамент, це, це мабуть, чисто індустр... кіноіндустріальна історія, яка займається тільки кіно. Ми в актори надаємо послуги власних акторських ремесла. Та ми долучаємося, ми рятуємо кіно, ми в'ємо в набат, ми спільно там дещо збастуємо, ми спільно виборюємо, ми говоримо, захищаємо. Але тонкості, що стосується запуску кіновиробництва, повірте, актори не знають. Угу. Ну, на жаль. Ну, якщо вони не входять в якусь наглядову раду, не входять в якісь пічингові команди, ну, ну, не, яких не, не закликають стати кимось, який зайде всередині цього, я не всередині не була. Я була один раз тільки в е комісії з приводу е вікової категорії, з приводу е давати право прокатне посвідчення, але я з нього вийшла, тому що я не не встигаю. Просто себе розклонувати на всі свої діяльності, де є ще паралелі, і відповідно, а це це потребує великого перегляду. У Мене просто не вистачало час на перегляд стількою, стільки з цього контенту. Тому я чесно написала заяву, і попросила мене підмінити, тому що я не встигаю. Не тому, що я там щось там вирішила вийти, а тому, що я просто, просто жертвую тим, що справді я не можу кинути інше. А тут може хто-небудь більш вільніший замінити. Тому я ніколи не входила ні в Держкіно в структуру, ні в Наглядову Раду Держкіно. Я була один раз в наглядовій раді Української кіноакадемії, але це стосується більше кіноакадемії, і це була каденція років три. Ну от перед перед цією ми там суспільно збиралися. Вирішували нагороди, участь у фестивалі, але ну, тобто, я зараз не знаю, що відбувається зараз детально. Але розумію, що є е, е, така збуреність, розумію, що е, причина цієї збуриності з тих людей, які зсередини, і, звичайно, е, чекаю, чим це все. Як це все буде проходити, відбуватись далі, як це долати. Але не можу сказати, що зараз запускається. Тут питання не до мене. Я зараз за час вторгнення. в мене були зйомки тільки в двох картинах: польсько українська і українська, яку і одна, один продукт для телебачення. На цьому я зараз взяла паузу, і це не дадуть мої колеги, колеги збрехати. Я відмовляю вже четвертому проекту в зйомках, тому що я відчуваю, що цей рік для мене має бути якраз е е е важливим: я хочу щось зробити в театральній формі. У мене завжди є відчуття інтуїції, коли я тут я театр можу лишити, і йде кіно, от я відчуваю, що пішло кіно, одне, друге. Я відчуваю, що наступна пропозиція це теж цікаво. І театр не варто зараз. ну, Театр забирає багато часу для випрацювання продукту, як і кіно. Відповідно, зараз те, що Пропозиції, які я чула, вони не є такими для мене суттєвими, щоб надати їм перевагу в обмін тих пропозицій, які я спланувала з театром. Тому що мені хочеться зробити вислів: свій вислів, мистецький вислів. Вислів це те, що ти виношуєш. Вислів на що. Ну, тобто я маю. Великі сподівання і велику зараз ціль і весь ресурс на е, здійснити цей вислів. А коли цей театральний проєкт можна буде побачити? Це буде вже побачити? декілька проєктів, все буде оголошено. Угу. Поки це таємниця. Так, Так. Я не люблю говорити те, що задумано. От ви згадали українську кіноакадемію, зокрема, нещодавно. Ми вже вибрали фільм Претенденти, який буде змагатись на здобуття кінопремії Оскар. 20 днів Марію власне є побоювання те, що можуть не допустити фільм до конкурсу, оскільки формально його зняли на замовлення американського агентства. От що ви думаєте, чи є шанси в нас отримати цю премію, і чи вона настільки важлива для України? Не можу сказати як експерт, чи є шанс по якості? Є. По всіх цих підводних, які ви називаєте, речах, не знаю. Все залежить так само, є і воля, правда? Воля на це. Мені би дуже хотілося, щоб цей фільм вийшов і після минулого Навального все-таки здійснив свою місію в головах. Ну, було би чесно показати насправді ситуацію, яка існує і як це було. От В українському кінематографі, є, насправді дуже багато якісних стрічок. А чому ми досі не отримали Оскара? Ну, тому що дуже велика конкуренція іноземних стрічок, в яких українські картини потрапляють. Розумієте, дуже велика. Там вже нема категорії для іноземних стрічок по всіх категоріях. Це американська премія. Це суто американська премія. Ви колись бачили там іноземна картина, яка отримувала. Ні, ну що, зараз вони там якісь певні зробили, та там німці отримали й за музику за кращі... Ну, коли, можливо, виходять картини в такий топ-топ-топ. Хотілося б, звичайно, щоб і не нашу картину, але е, дуже велика конкуренція. А які фільми ви можете назвати, які, на вашу думку, гідні цієї нагороди? Ну, Памфір, дійсно, він гідний, номінації принаймні, точно. Нагороди я не знаю, яка буде конкуренція цього року. Е, ну, в Свій час, ну, я думаю, що і Атлантида, ну, Васяновича картини. Я не бачила відблиск ще. Ну, Минулого року виставлявся Клондайк. Ну, там Черкашиною робота була достатньо е, жіночою, яка могла стояти в номінації, принаймні в номінації. Так, це дуже сильні категорії, дуже сильні різні картини, це важко все таки. Але ну, в Україні ще, я думаю, Ну, не знаю, якщо нас чекає далі з такою можливістю, тому що війна нам все зараз прибрала відстань. У нас зараз немає такої можливості, як ми здійснювали виробництво там навіть 2021 року, 20-21. Або до ковідний час. Ну треба бути адекватним, що. Зараз ідея, концепція на той мінімальної можливості економічної зняти шедевр. Тобто це має бути суперталановита команда. От власне буде хороших не знаю. Ну, якісь будуть, будуть масово, не вірю. От власне в українських митців зараз постає така своєрідна дилема, тому що є чітке розуміння, що треба говорити про війну, але таке враження, що досі немає якогось єдиного формату, як правильно це робити. Я буду чесно, я це вже повторюю десятий раз. Мене забанять мої колеги-кінематографісти, які мають іншу точку до думки. До, ну, вони знають цю точку, я не скриваю її вже спочатку вторгнення. Все, що стосується війни, знімати можна талановитими руками, професійними командами, які мають кінематографічну повагу не тільки в Україні, і за кордоном, і в Україні, хоча б. Людьми, які цілісні, людьми, які не компромісні, які не кон'юнктурні, людьми, які хочуть творити мистецтво, а не творити план. Я за такий, крім сторінок, але такі люди не будуть знімати такі сторінки, що стосуються геноцидальних речей. Всі картини, які говорять про геноцид, про масові злочини, це пріоритет документального кіно. Тому що художнє кіно в будь-якому разі це є дуже складна історія, яка потребує рефлексії, відстані, переосмислення, осмислення і дослідження. Дослідження, яке зараз не завжди можна знайти, тому що ним займаються певні правоохоронні органи. А також це все збираються і свідки не в тій зараз ситуації, яких часом треба допитувати. Ні, вони в тій ситуації говорити для певних служб, для документальних, але не для кіно. І потім мені здається, що будь-який фільм, який є в історії на цю тему, мав відстань часу. По-перше, для самого автора, який буде розказувати цю історію, є довгий час знаходження власного. Голосу в цій ситуації, як він може це сказати людям. Ну, В такому разі кожен може до смертельно хворої дитини підходити і казати, що він завтра помре. Це має робити людина, яка є і вміє, і знає, як це зробити. І тому ця людина теж шукає цей текст, хоча вона має довгу практику. Відповідно, всі митці, які були в світовому, і Спілберг, і Поланський, і Жбаніч, вони мали свій шлях до. Розповіді про геноцид. Мені дуже дивно, ви бачите, як в Холокост, коли здійснюється геноцид над єврейським народом, на сусідній вулиці знімається фільм Як здійснюється геноцид над єврейським народом. Я, здається, достатньо доступно, правильно розставила акцент. Я проти того, щоб зараз юзати таку сторінку в художній картині. Художня картина це в будь-якому разі реставрація подій. Люди, які будуть носіями, це актори, які будуть дуже класно створювати реставрувати історію. В чому небезпека? В тому, що якщо фільм поганий, якщо фільм буде поганий, то він потрапить в те, що для західного глядача відтворені картини цих документальних світлин. Те, що ми бачили з живими, з реально мертвими нашими людьми, які будуть відтворені в кіно, так само одягнені, але будуть лежати актори, можуть заплутати глядача, де є справді історія, а де є кіно. На цьому буде грати Росія. Крапка. От е... це політика вже. І я вважаю, що це або люди, які неемпатично, глибоко вміють. Не відчувають цього, або це хайп, який дасть сьогодні кошти, на... тому що на це додадуть кошти, або це Бу, свідома робота. Ну, На жаль, цей хайп на війні ми бачимо в суспільстві. Зокрема, от, чи не видається вам, що деякі артисти не зовсім переформатувалися під сьогоднішні реалії? Я маю на увазі того ж самого Потапа, Лободу. Ну, тому що певний час вони були якось відірвані від українського суспільства. Це такий інший цех для мене, шоу бізнес. Я їх всіх знаю. Але це все таки інша історія. знаєте. Я... Вам можу про багато кінометців таких теж згадати, які знімались до останнього в Росії. От я не хочу їх називати. Навіщо? Вони всі теж переформатувалися, всі тепер віддані Україні волонтери. дай, дай Бог, рятують хай своє сумління. А ваше бачення це тимчасово чи все-таки вони дійсно покаялись і зрозуміли, що щось вони робили не так в цьому житті? Я думаю, що. Е я не знаю з точки зору покаяння. Я думаю, що вони кожен виправдовує і мають виправдання, чому вони так робили тоді, і в свято в це вірять. В плані того, що вони стали на сторону світла, це правда, що вони так і ну, залишили, ну, вибрали сторону України це добре. А третє, це чи впроваджені вони в український культурний сегмент, Ну, це залишається для мене питання, тому що це треба вивчати. Довший час цього не було. Тобто, Це було уявлення, але не досить таке глибоке. Ну, я мовчу, що треба літературну всю. Ну, Це зовсім, тобто... я зараз так смішно можу скажу, що це всі справді глибоко е, глибокі змістовні е, локації, в яких присутні ті, хто. Можуть давати Україні змісти в будь-яких креативних індустріях, і їх є багато: на кшталт книжкового арсеналу, Львівського форуму, на кшталт філософських лекцій іноземців, які проїжджають з будь-якою чи то історії. Тобто, все це має бути досліджено, опрацьовано. Весь це двадцяте століття, практично. І все 21-е, яке було поза побутом, адже 90-ті, нульові, всі ці катакомбні наші якісь тусовки, люди-носії, там, по поезії, літератури, живопису, візуального малюнку. Вони були і нікуди не дівалася. Все треба вивчити для того, щоб зрозуміти і думати інакше, а не думати так само, як ти думав, тільки створити українською мовою. Вона нічого не дає. Вона тільки ти знову не розумієш, чому тебе не сприймають і чому тебе хейтять інтелектуали. Мабуть, треба подумати, а чому інтелектуали, чого я не знаю. Тут не треба нічого соромитися. Кожен міг опинитися в іншому паралельному світі і не знати цього. Україна зламана, розстріляне відродження, його треба дослідити. Початок ХХ століття весь треба дослідити, чому власне народжувалась республіка, скільки на це було бажань, які процеси відбувалися в Європі і в Україні, зокрема. Що таке Росія, де починається розбіжність, де починається світоглядна інакшість? Ну це тисячні століття треба перелапати кожне століття, побачити основні пунктири, їх зрозуміти, визначити психотип. Визначити для себе відповіді, філософські, світоглядні, а також ідеологічні, які керують тою імперією, які як прапор передаються тільки. Це все треба зрозуміти для того, щоб перейти в інший, в інший зміст, і мова, щоб тоді абсолютно була обрана не тому, що так треба сьогодні, а тому, що це справді мій вибір, а відповідно, і вся культура, ну, треба його читати треба слухати зараз дуже багато є і каналів які надають таку інформацію на цьому треба присвятити великий кавалок свого життя тобто весь вільний час займатися дослідженням а якщо говорити саме про акторів українського походження які залишились працювати в РФ і успішно будують свою кар'єру зокрема ми пам'ятаємо влітку дуже гучно українці відреагували на Стаса Михайличенка, який раніше їздив на фронт і підтримував українських бійців, а тоді переїхав в Росію і зараз успішно розвиває свою кар'єру там. Або ж Донька Ольги Сумської, Антоніна Паперна, яка нещодавно знялася в головній ролі в російському серіалі. От чи є їм прощення зі сторони українців чи можуть вони повернутися от, після перемоги в наш інфопростір? Можна я почну з другого питання? Донька Ольги Сумської знаходиться там вже ого, го скільки років? Вона ж не після вторгнення переїхала, правда? Вона ну, там вже склалася як людина, як особистість, як сім'я. Як... Я думаю, що Олі дуже важко з цим. Я не, не можу коментувати цього питання, тому що я не посвячена в деталі. Е, я не бачу, що людина є учасником якихось українофобських програм, куди заганяють туди всіх. Я допускаю, що більшість цих всіх українофобських висловлювань акторів російських це кон'юнктурне бажання бути на плаву, сподобатися, бути ближчим до влади. Є велика частина з них справді сповідаючих, це українофобія, а є, які обрали так служити режиму. Це завжди було так. Це завжди так було. У нас теж так було. Тому я, власне, не знаю. Не буду тут коментувати, або не робити боляче більше ще Ольги В'ячеслав'яні. Не можу коментувати. Я не знаю ні доньку, не знаю дуже сильно і так, близько Ольги. Але ця ситуація не почалася зараз. Що стосується першого, я його ніколи не бачила, з ним не мала праці. Я взагалі дізналася, це теж скандал з Фейсбука. Мабуть, це питання не до мене, мабуть, це питання треба до його колег задати. Хто його довше знає і може аргументувати, чому такий вчинок? Це до 2014 року наш кінобізнес дуже тісно співпрацював з російським. Підозрюю, що ви також в роботі напевно десь перетиналися з російськими акторами. От тоді можна було простежити якусь манію віліччя з їхньої сторони, або зверхність до України. Мені здавалося, що навпаки, що вони настільки багатим. Мені щастило на тих, які цікавилися. Або ми просто не врубили, не, не акцентувалися. Були серед них особистості п'ять, які більше тоді реагували на країни Балтії, і я тоді поставила на місце. Вони при мені мовчали, тому що вони тут проїжджали, а я, якби, мала уже на той час вагу серед України. Ну, В Україні мала вже на той час певну вагу. І відповідно при мені більше не було. Більше в мене не було, інакше б картини закінчувалися. Був один інцидент з шукшиною, який картина могла просто не зніматися далі. І з мого боку була вже ну, певна реакція на. Там не було політики, не було України, там була поведінка. Поведінкові особисті. моделі. Чисто людська. Тактовна на виховання. І я тоді зреагувала негативно, на що ситуація зам'ялася. І нібито ця ситуація потім, і з її му не продовжувалася. Але колеги розповідали зашкварні речі. Я знаю багато епізодів зі слів, тому я не можу їх. Ну, справді, була ця висова. Ви розумієте, це ж не почалося серед них це всього російського суспільства. Ну, давайте всі картини, де є українець, вони всі були до мілії звірушки, для українців. Вони дозволяли нам залишатися в позі міли звірушки, якщо стосувалося українською мовою. Або ви там українець, а ви російськомовний, ви нормальний українець. Ну, ви співаєте українською. Ну, у вас там це для вас нормально. А якщо ви... Для мене у мене дивувались деякі російські колеги, ще там нульових, що я розмовляю в житті українською. Вони дивувалося. А навіщо тобі це треба? В смислі, навіщо мені це треба? Це моя мова. А те, що я з вами говорю російською, це ну. Ну ти ж розмовляєш російською? Ну так. Ну, окей, але я ж розмовляю. Я в своїй країні живу. Мені хочеться, щоб моя мова тут була домінантною. Щоб ми не втратили її, як? Ну, для багатьох просто було знак питання, вони не розуміли. Ну, це ж довго тривала імперська позиція, що ніякої української, що це якась не Ну, адже що таке колонізатор? Колонізатор, коли приходить в колону, ну, тобто завойовує. Він перше, мені здається, що він е, як працює. Перше, він отримує супротив, ненависть корінного населення, йдуть репресії проти, мов, історії носіїв корінного населення, еліти. А далі те, що залишається в населення, цей страх, він, ну, якби це населення виходить, підпадає в якусь таку залежність і навіть любов до цього. Колонізатора і починає вже дивитися на себе його, його фразами, воно починає також апелювати. І воно починає справді вірити, що він приніс йому високу культуру, він приніс йому там, благо. На якомусь етапі чи це покоління, коли зачищене попереднє, наступне починає бути синдромом цим. І так із покоління в покоління, продовжуючи довго свято в це вірять. Бо якщо одна культура така висока, то інша виходить примітивна. А і це і для самого колонізатора трактується, що ви високі, а вони всі примітивні. Ці анекдоти про чук, чхохлів і все, це ж все, це один і той же центровий мозк мозковий центр. Тому я думаю, що це, ці колеги, всі так звані, вони були всі абсолютно оброблені. Довготривалою спадковою уявленням що таке Україна. Просто деякі були в силу, можливо, якихось подорожей в Європі чи виховання, чи якоїсь намагалися бути вічливими тут. Ну, це все одно що десь так. Вони так всюди вважають, що, власне, тут достатньо двох слів. Дякую, до побачення, і ти вже нібито вивчив мову. А насправді ж то ні. А як ви ставитесь до тих артистів, які дійсно зробили великий вклад в український кінематограф? От, зокрема, нещодавно українці дуже обговорювали про палу грамоту, оскільки помер актор, якого ми всі знали з, з цього фільму? Михайло Голубович, але з 2014 року він підтримав окупаційну владу, жив в Луганську і виправдовував дії Путіна. Те, хто зараз пише, що не може переглядати цей фільм, тому що вже якісь неприємні асоціації. Як ви це пережив пере... сприймаєте, переживаєте? Справа в тому, що ще є досить такі речі, які ми дізнаємося, які можуть дивитися на постать зовсім інакше. Я не сприймаю. Того, що людина залишилась заручником Луганську, захотіла лишатися там, не змогла змінити блага на те, щоб переїхати в нікуди. Але я знаю ситуацію, що ця людина намагалася виїхати на початку і просила допомогти йому і родині виїхати. Ну, Мабуть, все-таки їхати в нікуди це великий крок і сміливість. А далі, я думаю, що те, що цей злам відбувся в силу того, що у нього не було іншого шляху, як вже співати під цю історію. І це погано, тому що це свідчить, що можна так теж продати. Але те, що на початку людина хотіла зберігти себе, ну, часом ніхто вам нічого не може допомогти. Це ваш вибір, змінювати навіть професію для того, щоб виїхати, не триматися за ці. Хоча мені важко судити, тому що в такогось е, паралізовані родини, родич, якийсь і він не може лишити, і той не може. Ну, тобто, тут то дуже багато. Я не можу сказати причини, але в, е, слідство, яке ви назвали, воно було таким, і це неприємно. Це неприємно. Але в радянських картинах досить багато акторів, які є навіть не такими топовими для України, але які підтримували іншу світогляд. Тобто талант все-таки не може переважити. Ну, бо... це система тоді була. Хтось свято відповідував цю систему. Я вам чесно кажу, я не тримаю ілюзій. Якби Росії вдалося окупувати Україну, я не знаю, як би багато хто із українських митців говорив. Тобто, ви підозрюєте, що хтось би перебіг на їхню сторону? Я підозрюю, що це людська природа. Просто щоб себе зберегти. Щоб себе зберегти. В якому буде запропоновано збереження життя за роботу? Це було, що змінилося від 20-х років. Що змінилося? Нічого. На жаль. Вони так працюють, знищать впертих, іншим запропонують. От власне з 2014 року ви говорили про те, що Росія розпадеться. Як ви собі це уявляєте? Це Чо не знає що завтра. Це станеться після нашої перемоги, чи наша перемога запустить тільки ні? Цей? Вона розпадеться тільки в тім разі, якщо це буде волюве рішення цивілізаційного світу, допомогти Росії звільнити себе від самої себе. А звільнити себе від самої себе це часом тільки демократичного режиму, який все-таки проведе певні права людей, що таке що таке громадське суспільство. Це про права. В Росії нема громадянського суспільства, тому що там нема прав. Тому що, коли корінні народи від відпро... проходять дегуманізацію, у них забираються їхнє право на мову, на історію, то відповідно це є колонії. І імперія залишається імперією. Як би вона, вона не. Ну тоді дійсно треба привести це в законодавчу якусь е е країну, яка але тоді що це потягне? Це те, що ці республіки всі отримують право на знання мови, на власну історію. А далі це процес на те, що вони будуть шукати свій особистичний шлях. Все, крапка. В будь-якому випадку, це йде до того, що Росія вона може зберігати якийсь певний час ще себе. На рахунок якогось конфедерації, я не знаю, це якоїсь там співдружності цих країн, які будуть ліпитися там до збігальної економічної бази, але справді ресурси це будуть. Ну, ну як, наприклад, якісь території, які мають найбільші ресурси, абсолютно живуть за, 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 за межою бідності, скажіть мені, де справедливість? Я зараз не про те. Перед Україною вони всі колективно зараз мають вину. В силу того, що вони всі зараз в імперії. Я зараз про те, яке ми хочемо те майбутнє. В будь-якому разі я не бачу, тому що імперія на сьогодні це навіть, навіть непристойне не, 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 не слово знаєте. в сьогоднішній час викликів, які людство має подолати. Ми починаємо грати в дв... ми, ми, ми повертаємося на, вибачте, п'яте століття. Хтось живе весь час минулим якимись територіальними претензіями, це, і тому що це ресурси, і тому що це демографічні ресурси, тому що це територіальні ресурси, тому що це фейкова історія Україна, яка йде, вона забирає з собою всю історію. І тоді виходить, що мильна бурба бульба буде втрачати в кожному столітті свої сакральні крадені речі. Відповідно, на чому тоді гуртувати цю нову юну армію. Як робити це суспільство? На чому тоді виходить, що все фікція? Виходить, що все це крадено, виходить, що тут все зімітовано, не так як ми собі на... красиво намалювали. І виходить, що наші царі є в більшості маньяки, Виходить, що наше суспільство рабське, виходить, що воно так і не відновилося після відміни кріпацтва і попросилося дружньо назад. І форма большевицького колгоспу замінила їм звичну форму колективного рабства. Виходить, що все це неправда, виходить, що громадянські права це і всі, що робили для людини якесь благо, були репресовані самою системою, починаючи від е, всіх повстань, які відбувалися за рахунок бувших е, підданих імперії. І багато з них якраз ці повстання робили етнічні українці, не тільки саме вони, але вони були теж в авангарді. Тому, власне, дуже багато буде вилазити. Навіщо їм це? Ми ж під, тоді забираємо фундамент. Правильно? Ми, вони починають його сипати. І е, імперія війна за минуле дуже важлива. Це якраз те, що, на чому вони створюють свою ілюзію, свою ідеологію, яка це є філософія їхня, і, ідеологія ця від докіяну до окіяну, яка народжена в Івана Каліти, голови, голові, і продовжується словами Медведєва від Лісабона до Дівосток. Це тільки змінюється назва імперія. Насправді все це залишається. Тому от дехто говорить, що так само, як Німеччина після Другої світової війни змогла очиститись від нацизму, це саме зможуть зробити росіяни. Якщо вони побачать і визнають ці злочини, якщо вони їх не визнають, вони не очистять. От ви вірите в це? Ну процес, який почався над сталінським режимом на початку 90-х давав надії. Що Росія змінюється, що йдуть рефлексії з приводу геноциду над власним е, заручником, над, над, над народами, які входили в цю імперію радянську ж. І що? Скільки у них було на це років? Чотири, все, потім звернули назад. Де всі ці картини попропадали? Діти Арбата, всі ці розслідування, е, співтовариство, меморіал, які засуджені перед вторгненням в Україну, повністю знищене. Скупа людей сидить, дослідники притягнуті до зберігачів цієї правди. Всі архіви позахували, все знову запакували, і пішла розворот назад. Що Сталін молодець, десь скільки йому відкривають зараз там пам'ять? Ну переосмислення почалось, не було суду, все не було формального звинувачення, не було Нюрнбургського процесу, так званого над цим режимом. І все, якщо е, злочинець е, привлюдно не притягнутий, навіть якщо він мертвий, до суду. Якщо суспільство не пройшло цей осуд, якщо суспільство не визначило, що воно це зробила, якщо воно чесно не визнало, що воно творило, тому що хтось же писав, приймав участь у цьому всьому колективному злі, воно відтвориться. Незасуджений злочин, повертається. Ми зараз бачимо його у всій красі. Ну, ніякий злочин не, не був засуджений, хіба Батурин був засуджений? Назвіть мені процес, навіть людей, які Захід спільнот, які б могли б, крім газетних вражень, шоку на той час в Європі засудити злочин, знищення всієї ліхти України. Чи засуджений в свій час 16 сторіччя Великий Новород, який вирізаний, так само весь. ми просто і не знаємо цих документів. А по-друге, Росія дуже так впливала на Захід. Своїми наративами і зв'язками вже імперської доби після Петровської, що все було підчищалося будь-які спогади про те минуле, яке вона слямзила. Іноді видається, що світ це допустив і якось продовжує дозволяти йому в Росії це робити, тому що частина західного світу досі вірить в якусь великою руську культуру, і вони нав'язали її. А вони це росіяни світу нав'язали? Ну, звичайно, дуже довге окучування, ресурсне, гроші сподобатися балетами, літературою, багатою діаспорою, і кожна хвиля діаспори, яка сама і тікала від Росії, але несла ці наратив. Ну, це ефект всієї фальсифікаційної роботи, довгий час століттями, будування нової історії, яка подобається. Вибачте, особливого в шляху. Який цікавий, література, яка залазить вам і починає там тербити ваше сумління між собою. Оце страх перед смертю, який сквозить всюди цей культ, але вас він зачаровує як щось потойбічне. І ви починаєте цим захоплюватися і думати, о, як тонко і як важко. Почитайте уважно, що, де герой, який, ну, який справді Росія зробила на кшталт, там Такого, як у всіх якісь питання і сумління між собою, і своїм сумлінням, всі якось маються, всі несправедливі. Ну, Людина не йде вбивати людину, яка покликала його на злочин, а йде вбивати свого кращого друга беззахисно. Як може бути це подобатися? І всі оплакують і чомусь. Я все весь час не розуміла, чому на школі змушують поважати і співчувати Герасиму. За що? За що йому співчувати? За те, що він раб, ні, я зараз розумію, що це, ну так вибачте, це дикуни тоді, яких створили і да. з точки зору їх жалку, чого? З точки зору довго тривала кріпацтво створило з людьми, що вони навіть маючи фізичні переваги великі, не можуть розвернутися і зрозуміти, де зло. Так, це біда, це біда системи. Але навіщо мені тягнути в час, коли ми розуміємо, що кріпацтво погано, робити з цього, а мені відчуття солідарності з ним? Коли я маю бути навпаки, хто найгірший тут із цих всіх, це він, який не робить вчинок, не віддає не, не, не відповідь злу, а, а а, а покорюється злу, роблячи зло? Наже ну. ж, це ж не питання його. Це питання, що на нас так система йому впроваджувала в голову, що ми солідаризувалися з цим нещасним Герасімом. Вибачте, чого ми маємо бути а це тому, що ми повинні себе вже підсвідомо налаштовувати. Що якщо нам скажуть зверхня верхівка, ми так само маємо піти і зробити те, що вони кажуть: втопити дитину, собаку, кітку, ну тобто зробити це. Тобто, тепер ти розумієш, що це все технології, які дуже давно працюють, і Росія, де раб і господар в одному, в одній людині, змінюються місцями. Я не кажу, що там ніколи не було голосів адекватних, які це бачили. Так, вони є. Почитати щоденники, там, Буніна чи салтикова Щедріна, вони є. Ну, але зараз не той час. Ми зараз поставимо на паузу літературу і надбання російської імперії, в який ми входили. Вибачте, Котляревський теж був підданим Російської імперії, і Гоголь, але, і Ріпін. Але у Ріпіна картини, і у Сурікова російського зовсім інакші. І це свідчить, власне, про світогляд. Там колективна сила і колектива імперії, і світогляд імперський. А тут характер, за кожним козаком є доля. Тому це, це треба вміти розуміти, що ми не втрачали і в час окупації все таки можливості говорити, що ми інакше. І в Гоголя в щоденниках є, не в не в щоденниках, а про нього в щоденниках у Аксакова, наприклад. Просто треба читати. Дуже важливо зараз правильно репрезентувати Україну за кордоном для того, щоб іноземці зрозуміли цю різницю. Е... Репрезентувати, щоб українці розуміли іноземці різницю, принаймні треба перейти на українську мову себе відділити від тих, ну, і розуміти, хто і хто, і хто. А, українську культуру чекає новий міністр, зараз обирають. я чекаю. Яких рухів, яких кроків ви чекаєте від нової команди? Я від нової команди, яка обереться. Так. Ну, по-перше, хто це? Я не знаю, які кроки і а, рухи. Ну, і зараз обговорюють Юлію Федів. Ну, я чекаю Юлі Феді. Федів. Так, які б ви хотіли. Юля все виклала в своїй статті. Можете її взяти і до класу. Mm -hmm. Абсолютно вам... підтримую. Якби вам запропонували... На 5 років команда, яка повністю рекон... Абсолютно перебудовує систему. Але команда має бути 5 років, за 2 роки вона нічого не стає. А якби вам запропонували Мінімум. посаду в цій команді? Ви б погодились? Ну, я б погодилась на користь Юлі. А, тобто Рапка ви готові. На користь Юлі. Угу. Але безпосередньо брати участь тих посадовиць, ви є готові чи ні? Ну, я не менеджер. Ми в час війни маємо за... все-таки мати менеджера, який трішечки це не моя. так? Навіть якщо я сяду королевою, як можна сказати, там, говорити суспільство, маючи кредит довіри, все одно Юля буде угу. першою скрипкою. Ну, Юля і ще є люди, які там яких ми всі знаємо, які є хорошими. Так. А, і, власне, і послідовними. А власне, на кінець у нас кілька швидких питань, коротеньких бліц. Якщо проаналізувати вашу кар'єру, ви можете виділити уже найкращу свою роль і найгіршу, про яку ви шкодуєте? Найкраще буде-не буде не знаю, попереду. Може, це не пов'язано буде з кіно і з театром. Ми не знаємо, як світ змінюється. Не знаю. Тому що виклик, який несе, це теж в певній мірі моя нова, моя нова сутність. Ми ж не знаємо, що буде далі, але я вірю, що вона попереду, якщо буде перемога, якщо ми оминемо всі виклики світову велику війну, то, а ні, то у всіх у нас ролі будуть інакші. Що стосується минулому, я не можу їх ділити між собою, тому що ну, кожна образиться, вони вже в віртуальних світах своїх живуть ці готові образи. Я ж не можу казати, що я цю дитину люблю більше цю. Хай. Я йшла я скла, складно. там Родилася дуже там брама, вона дуже складно родилася з навантаженням. Є роль, яка. Яку довго очікував, як думки тихі, от очікував такого слов. Ну нарешті, щоб ти на тебе подивилася на твою акторську професійну історію. Є ролі, які мали можливість змінити певне уявлення про тебе. От між нами виходить зараз 2 листопада. Прошу подивитися тут зовсім я. Спробувала зовсім інші фарби, ніж те, що звикли бачити в мені. От, власне, ви можете назвати три причини, чому українці мають поглянути цю стрічку? Ну, по-перше, це тема дуже е, що таке не любов і що таке травма, коли людина живе довго в аб'юзі, в економічному, психологічному насильстві, в родині. Це те, що ми скриваємо деколи в родинах. Чим воно потім може бути небезпечним і що жертва і кат можуть бути дуже близько одне від одного. Е, назвіть, будь ласка, фільми. Вітчизняні, які має переглянути кожен українець, тому що вони дійсно дуже важливі. Я буду називати фільми, яких дуже багато, але вони е, є. Я думаю, що хай Українець тоді записує, починаючи від початку. Я вважаю все-таки свою браму буду називати, тому що вона важлива в контексті руйнації. Порядку певної спільноти, певно, тобто апокаліптична стрічка, яка не зовсім про Чорнобиль, хоча всі події Чорнобильської зони. Брама Володимира Тихого, буду називати погані дороги Наталі Ворожбит. Буду називати «Кіборги» Ахтема, буду називати Додому Нарімана Алієва, буду називати вулкан Бондарчука, буду називати. Толоку Михайла Ілєнка як погляд цікава така фантасмагорія з приводу історії України в метафорних роботах. Буду називати зараз щоб цей Стоп Земля Катерини Горностай, Мої думки Тихі, і «Люксембург» Антонія Лукіча буду називати памфір Сухолицького. Атлантиду, Васяновича, Фелькс і Австрія, і Апельсин, так, Господи, небо, наче Апельсин і Роцілок. Буду називати Співаю Івано-Франківського «Белонерго», Наді Порфан я й документальні сюди даю. Двадцять днів Маріуполі, Мстислава Чернова, книги Документальні Вавілону, всі від Володимира Тихого і команди, які українізовані. Буду називати дуже багато документалок. Зараз ми запинилися, що не назвати все неможливо. Я кожен раз десь пишу пост про них. Ну тобто, практично все документальне кіно, яке створено в Україні. Це раз, по-друге. Короткі метри, я дуже раджу всі, які створені студентські роботи дивитися, як зріють наші студенти. І, звичайно, що ще? Я Ніна і коли падають дерева, Марися Нікітюк досить цікавий режисерка вона. Марина Степанська. її, Боже, перший з Ой, Марина Степанська. Марина, вибач мене, забула твою назву картини першої, які з Дарією Плахтій. І зараз е я називаю якби може когось пропустити, я вибачаюся. Але ну, чекайте, звичайно, е е ну між нами. Кор Мирослава Латика, королі Репу. Довбуш Леся Саніна, звісно, як же ж без Довбуша. Нарешті у нас є жанрове кіно з легендою, з, міфо, з міфотворенням, коли у нас ми нарешті не страждаємо, а ще й перемагаємо. Ну, Смак Свободи, думаю, вам сподобається. Чекайте в березні. Божевільні Тарасова. Дениса Тарасова, Смак Свободи. І шляхетні волоцюги, до речі, дуже естетична картина, як на мене, Саша Борозаня, який працює в музичній формі, дуже багато використовує і Львова, людина з Донецька, сама закохалася в Львів і так його з любов'ю показує. Потім з Романом Луцьким, там, для підлітків, до речі, для, для дітей швидше, стружева, стружева застава, е, секс і нічого особистого, якщо хтось хоче такого розважального контенту. Коза ностра, мама їде і розважальний контент. В найкращі вихідні розважальний контент. Зрештою, якщо казати, то е, стрічок багато. Ой, дуже не можу згадати: Тоні Наїбрьова, Герой нашого часу теж прекрасна робота. І чекаю її наступну роботу. Е, бачення метелика звичайно, тут треба сказати: Клондайк. Я і Фелікс я вже називала, і, звичайно, цей «Відблиск» чекаю теж. Чекаю ще картин. І забуті Дар'ї Оніщенко, яке так само її екранізувала, я з нею працювала вже в Казимір Малевич. Ніби все. Не знаю, є багато ще картин, які е, я могла. А, ну, Звичайно, Черкаси. Бачите, я так іду просто ну, практично всю картину через одну називаю. Можу назвати ще картину Обмін, яка незаслужено теж пройшла. так. Вона не є там фестивальна, але мені здається, досить чесна спрацьована картина. Так само, як і Мати апостолів, теж треба згадати картину з Наталкою половинкою. А, ну брати. Вікторії Трофіменко теж чудова робота на початку ще до всього цього кіно Ренесанс. От. Як вас особисто змінила війна? Чого вона вас навчила і що ви зробите перше після перемоги? Як мене особисто змінила війна, а вона не закінчилася ще, тому вона мене змінює. І думаю, всіх буде змінювати. Я не хочу дивитися в рожеві поні. І події, які починаються у світі, і треба дуже уважно дивитися все, що відбувається, тому що ми всі на одній кулі. Все, що зараз проходить в Ізраїль, все, що відбувається в Палестині, все відбувається на Близькому Сході, які йдуть настрої, які йдуть в Європі, які йдуть на Азії, які процеси починаються. На це треба дуже реагувати. І я б просила українців вміти навчитися. Ми заходимо в епоху важких випробувань. Я не хочу нікого лякати, тому що. Я не маю на це права, я не політик, але я б радила навчитися мистецтву виживання, мистецтву а, володіння зброєю, мистецтво давати першу допомогу, тому що кожен ну, ми стаємо на ту ситуацію, коли це має бути норма. І особливо діти. Маленькі діти вже бойові мистецтва, і дівчата, і хлопчики, вміти на будь-які віддавати спортивні гуртки. І далі так само. Ніхто ніколи не ставив до ХХ сторіччя середини питання в тому, що діти навчаються. Століттями наші діти навчалися мистецтво фехтувати, їздити на конях, порувати мечами, саблями, шаблями, пістолетами. Ми повертаємося в цей час, коли це стає необхідним. Ми ну, ховатись можна. Але готовим, готуватись треба. Якщо у нас ми пролетимо, це це чудово. Але я не думаю, що це буде, буде зайвим опанувати. Все. А що ви зробите перше після перемоги? Зараз, а, після перемоги, я теж не можу після перемоги. Я так боюсь, перемоги перемога з кожного. Ми повинні вірити і довіритися нашим військовим і самі ставати в розуміння, що військовим може стати кожен з нас. Те, що треба почати, треба о, з малими кроками щось ще опановувати. Наприклад, будь-яке те, що може бути, вміти пекти хліб, вміти працювати з панікою, вміти сідати за важкі машини жінкам, вміти будувати фортифікаційні споруди, вміти розуміти, як чиститься, як треба. Рятувальні служби працюють. Я думаю, що це треба робити. Тим, більше в країні, яка воює. Обов'язково. Ну і жити кожним днем плідно. І знати, що 23 лютого ніколи не повернеться. Не треба його чекати. Відпустіть його і чекайте перемогу. Але щоб чекати перемогу, її треба, на неї треба працювати. От що я буду робити, я буду спати. Плакати і спати. Тішитися будемо тільки в перші поперехвилин. Потім будемо спати, плакати, хтось бухать і плакати. Але це буде не буде це таким світлим святом. Воно Потім, мало того, після перемоги настане ще питання довгого судового процесу на покаяння супротивника, агресора, який повинен принести всі. Так звані дії, які стосуються його шкоди, заподіяної нам як людським, так і моральним, так і, фіз... і матеріальним. І, звичайно, зміни його всередині. Інакше ми будемо мати це через два роки знову.